Ми проводимо з вами конференцію з приводу питання, пов'язаного із Другою світовою війною, українським виміром. Учитель історії Роман Губенко готується до онлайн-уроку із старшокласниками. Цьогоріч про День пам'яті та примирення і День перемоги говоритиме з учнями дистанційно. Він каже, жодне технічне обладнання не здатне замінити живого спілкування. Втім, і в нинішніх умовах обговорення складних історичних тем онлайн теж має свої переваги. Онлайн-конференції і робота дистанційно допомагає дітям більш самостійно опрацьовувати матеріал, розуміти ті речі, які ми не встигаємо на уроках. Ну і плюс іноді буває дуже зручно проходити якісь такі важкі теми, які важко пояснити в класі. Ну і не звертає вчитель увагу на поведінку учнів, тому що учні фактично відключені. Учні початкової школи готувалися до уроку пам'яті разом із батьками. Вивчали сімейні архіви, досліджували участь у війні своїх предків. Саме батьки змогли створити разом зі мною, звичайно, той місточок, який поєднує різні покоління. Кожна дитина змогла від своїх батьків дізнатися про свого героя в їхній родині. Ініціював проведення єдиного уроку на тему «Друга світова війна й український вимір» міський голова Кропивницького Андрій Райкович. У якій формі подати матеріал, освітяни вирішували самостійно. Одні вчителі проводять онлайн конференції з використанням різних можливостей, хто в Zoom. Деякі вчителі знімають відео і посилають своїм учням, батькам. Онлайн-уроки до Дня пам'яті та примирення відбудуться для всіх школярів Кропивницького до кінця тижня. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.